Так, я ще себе не бачу в ефірі. Але, конференція транслюється на Фейсбук. Так, дуже добре. Бачити коментарі. Добре. Доброго вечора. Так. Добре. Все працює, все добре. Все працює, все добре. Привіт, привіт. Так, я теж вас бачу. Трошечки. Зараз вимкну запис. Добре, Світлана. Будемо. Починати початок. Так, все у нас працює, запис працює. Трошечки буде затримання на Фейсбуці. Я бачу себе удвох. Це дуже цікаво. Будь ласка, хто приєднується до кімнати Zoom, вимикайте звук, бо я добре, дуже дякую. А якщо виникнуть якісь питання, то можливо це початочку нашу писати. Так, і будемо починати вже офіційно починати. Так, ще раз доброго вечора. Мене звати Панкратова Олена, я гештальт-терапевтка та практик, ну, як це буде, практикиня, мабуть, по практикам тіла, да, для тіла. Це має офіційну назву embodiment, таке англійське слово, що перекладається українською як втілення, та? Ну, щось про тіло, таке про більш глибинний контакт з тілом. Це мій перший ефір українською мовою, тому дуже перепрошую знавців української мови за, мабуть, якісь мої такі не дуже українські слова, ну, я буду намагатися казати українською, старатися. Ну, якщо мені буде дуже важко, але я забуду якесь слово, або я забуду якесь слово, то я буду вертати російську мову в свій ефір. Я працюю вже понад 15 років психологом, і в мене багата практика з приводу депресії, з приводу посттравматичних стресових, роботи з посттравматичними стресовими розладами, які є причиною депресії також. Да? І в мене є питання, які були зібрані заздалегідь. Я теж вважаю, що я на них зможу відповісти. Структура роботи така. Десь я розповім про, що таке депресія, так? Розповім її причини, як її діагностувати у себе або у близької, або у неблизької людини, що з цим робити, які профілактичні методи та методи самодопомоги. І які можуть бути наслідки, якщо ми з цим нічого не робимо. Да? Ну і
Я маю надію, що цей ефір проглянуть багато людей, і це буде якийсь кроком до подолання, мабуть, чи депресивних станів, чи така профілактика суїцидальних дій. Я дуже маю надію, що це так і буде. Та? І так, що таке депресія? Депресія – це клінічний діагноз. У мене є конспектик з питаннями, теж буду підглядати. Депресія – це клінічний діагноз. Тобто, якщо людина каже, що в неї депресія, що в неї депресія, то це може так не бути. Тобто, в бытовому смислі, да, поняття депресія – це не дуже коректне висловлювання. Бо якщо у вас пригнічений стан, понижений фон, такий настрій, то це не є клінічним діагнозом, це не є депресією. Це може бути означками депресії, якщо цей пригнічений стан продовжується більш ніж півмісяця, 2-3 неділі. Але це може бути такий настрій, так? І ми в житті використовуємо це слово, да, депресія, але то, про що ми кажемо, клінічний діагноз депресія, це може діагностувати і поставити тільки лікар-психіатр. Тому я перш-наперше прошу, якщо наприкінці цього ефіру ви діагностуєте у себе або у близької людини щось на кшталт депресії, да, щось похоже, да, схоже, то, будь ласка, зверніться до лікаря-психіатра, бо це не лікується самостійно. Так? Повторюсь, це психічне захворювання, яке має ознаки пригниченого емоційного стану та втрати інтересів до більшості речей, які були цікаві до того, як це почалося. Так? Є такий класифікатор, міжнародний класифікатор хвороб МКБ, російською мовою МКБ. МКБ-11, 11-го пересмотру. Це можна в гуглі забити, і ви побачите, що депресія знаходиться в градації 6А 90-93. Так? І ви можете побачити, що це є за хвороба. Так? Означки депресії, на які ми звертаємо увагу, і вони ж також класифікують, що це вода. Так, так звана тріада є депресивна, тобто це емоційне, когнітивне та рухове або діяльнісна сфера. Емоційна, когнітивна та діяльнісна сфера. Так? Також сюди додається фізіологічний стан. Да? Такий четвертий компонент. І я розповім про кожен з них. Що таке емоційний, да, стан? Що є ознаками депресії у цій сфері? Да? То, що я казала раніше, пригнічений стан настрою, який дуже продовжується деякий час. Це не один 2-3 дні, да, це більш ніж півмісяця, може більше. Звичайно, людина не звертає на це увагу, але це вже, якщо це продовжується, такий пригнічений стан, то потрібно вже звернути увагу, що діється, да, що коїться зі мною. Втрата інтересів до будь-яких речей, які були цікаві
раніше. Да? Не цікаве, не хочеться, немає енергії, немає сенсу, немає задоволення, втрата задоволення, немає задоволення від того, що ви робили. Воно, задоволення, це було присутнє в цих діях, а зараз – ні. Так? Загальний фон настрою якийсь сірий, десь на кшталт втрати яскравості, якийсь красок оцього всього. Да? Це пригнічений стан. Можуть бути перепади, перехили настрою. Тобто, з одного боку, стан пригнічений, але якісь такі яскраві сполохи настрою, агресії або роздратованості, та вони можуть бути не пов'язані з фактичним контекстом, в якому людина знаходиться. Тобто, реакція більш яскрава, ніж те, що відбувається фактично з людиною. Я казала, що може бути пригнічений стан, але може бути і навпаки, якась гіпердія, підвищений настрій, таке, що не людина не була така активна, а зараз вона така активна, і це може бути якось трошечки страннавата, да? Російською мовою. Це емоційна сфера, так? Когнитивна сфера. Когнитивна – це все, що відбувається у нас в голові, те, що ми думаємо. І це може бути втрата концентрації, втрата уваги, втрата здатності до прийняття рішень, втрата можливості вибору. Тобто людина знаходиться в подобі хаосу. Праця, робота валиться з рук, не встигає, дедлайни всі горять, постійна розконцентрованість, прокрастинація та оцій засіб комунікації з собою, да, пінки, угрози, агресія до себе, і від цього стає ще гірше. Да? Якісь такі думки, що життя втратило сенс, що все погано, генералізація оцій новосної сфери, що там погано, і я поганий, і все вокруг погано, і думки про смерть, думки філософського напрямку екзистенційного, що все марно, все не так, всі людина наодинці, вона наодинці народжується, наодинці помирає, такі роздуми. Зниження самооцінки, самоцінності і внутрішній діалог з собою, він має негативний контекст, негативну окраску. Це друга сфера, да, когнітивна. Третя сфера – двігательна, рухова, да, рухова або діяльнісна. Тобто діяльність, вона знижується активність фізіологічна, фізична. Людина може нічого, мало того, що вона нічого не хоче, вона нічого не діє. Так? І якщо це важкий депресивний стан, то людина може нехтувати гігієною, вона може
не кормити себе, не умивати себе, не мити себе, нічого цього не робити, тільки лежати на кроваті та глядіти в потолок. Да. Та немає контакту ні з собою, ні з іншими людьми. І у цьому стані, повторюю, це вже такі важкі депресії, треба негайно звертатися до лікаря-психіатра. Ну, це вже важкі такі стани. І вони можуть бути достатньо небезпечними, тому що людина може в який момент встати і що з собою зробити. Да? Тобто у неї може з'явитися енергія на покращення свого стану через суїцидальні дії. Да? Тому потрібно звертатися на ці моменти, звертати увагу. Та я казала про четвертий компонент, це фізіологічний компонент. Він охоплює усі три, що я казала раніше, але там особливості є такі, на котрі потрібно звертати увагу теж. Це порушення ваги та апетиту. Або надмірна вага, або зниження ваги. Також надмірне та знижене споживання їжі, різке, безсонниця або поганий сон, або фізіологічна втома, коли людина прокидається з утра, зранку, вже пригниченою, віддиху нема, і вона вже в пригниченому стані. І цей стан продовжується скрізь весь день до вечора. Потім людина лягає спати, вона прагне віддихнути, але не може. Так? Бо безсонниця і немає нормального сна. Також можуть в сфері фізіології може бути розлади желудочно-кишечної сфери, я прошу прощення, або постійний головний біль, або і загострення захворювань фізичних, які вже раніше були і діагностувалися. Да? Ви ж знаєте про це, але ці захворювання загострюються. Якщо є якась одна означка, то це може бути ситуативне, да? Щось таке не дуже важке, да, трапилося, і ось у мене розлад кишкунковий. Або якщо є несколька симптомів, да, які я перерахувала, то це вже привод до того, щоб звернути увагу, що зі мною діється. На жаль, більшість людей звертають увагу на власне депресивні стани. Якщо вони звертають увагу, то це півроку, рік таких настроїв, і потім вони йдуть до психологу. Да? А це може бути недостатньо, і потрібна ще медикаментозна допомога, бо весь організм, він вже виснажений оцією боротьбою з собою. Да?
Це ж я є що, це ж я не торкаюся внутрішніх діалогів, да, які ведуться у людини самою з собою, да, що це погано, я погана людина, мені треба працювати, я не можу і так далі. Це все виснажує, і людина психічно та фізіологічно може, може в, самостійно не змочь перемогти ці депресивні стани. Якщо торкнутися фізіології депресії, то це реакція, депресія – це реакція, може бути реакцією на стрес. Да? Стрес сприймається дуже, дуже сильним, та організм не має ресурсів для відповіді. Я зараз розведу ці два поняття. Було таке питання, чим вони відрізняються. Стрес – це зовнішня, якась зовнішня подія, на яку ми реагуємо за допомогою ресурсів, які у нас є. Депресія – це хвороба. Депресія – це внутрішня реакція. Може бути така реакція на стрес, а може і не бути. Тобто стресова реакція, коли вона надмірна для організму, а це дуже суб'єктивний фактор, дуже суб'єктивний. У кожного з нас власні стресогени, стресові фактори, і ми реагуємо дуже суб'єктивно. Це я кажу до того, що якщо ви вважаєте якісь події для себе не стресовими, але вони можуть бути стресовими для іншої людини. І ми можемо казати, ну, успокойся, не переживай, нічого страшного не відбувається, та все пройде, все буде нормально, бро, і тому подібні речі. І це може не діяти, бо ми сприймаємо ситуацію зі вершини власних ресурсів. І це може бути правда, але вона наша правда, суб'єктивна. Ми можемо з цим боротися, а людина – ні. Тому одним із профілактичних методів депресії і суїцидальних дій є контакти. Тобто, якось уважніше бути до людини уважнішим і сприймати його як відокремлене від себе чоловіка, людину, який має власні потреби і власні стресові фактори, так? Не сприймати людину через себе. Повертаюся до реакції депресії як форми реакції на стрес. І якщо оцей стрес був дуже, дуже великий для людини, то діє реакція організму, котра заважає мозку сприймати цю інформацію, яка надходить об'єктивно. І людина не може прийняти правильне рішення, не може думати і не може отреагувати на стресові фактори. У неї немає, відключується мозок, і вона не може ні впоратися ні зі своїми емоціями, власними емоціями, ні якось
організувати якесь достойне рішення у цьому всьому. Хімічна реакція в організмі відбувається. Я думаю, що всі знають про кортизол, це доступна інформація. І надмірна кількість цього, цієї хімічної речовини, вона заважає, точніше, вона робить дію, мозгову дію іншою. І людина не може відповісти на ці визови, які були з зовнішньої середи. Тому вважати, що вона сама впорається, це дуже несправедливо, і це не приведе до позитивного результату. Не впорається вона сама. Їй потрібна допомога. Бачу вопроси. Форми депресії. Форми депресії, і я потім розповім про форми допомоги і самодопомоги. Якщо це явна депресія, форми є три. Явна, скрита та хронічна. Скрита форма може бути хроничною формою. Якщо це явна форма депресії, то ми це бачимо. Мабуть, що був який психотравмуюча дія, наприклад, смерть близької людини. І ми бачимо, що людина страждає, вона плаче, вона у пригниченому стані, вона якось в соціумі реагує на оточуючих, щось сприймає, не сприймає, але вона є тут, і ми все це бачимо. І ми можемо порекомендувати якусь медикаментозну підтримку через психіатра, лікаря-психіатра або психологічну підтримку у роботі з горем. Це є така робота психологів теж. Переживати горе. Це потрібно робити, це окрема тема, це потрібно робити правильно, да? Переживати всі стадії горя, щоб воно не завантажувалося у тіло і не трималося там довгі роки, таке буває. Оце явна форма. Ми бачимо все ясно і понятно. Якщо це скрита форма, то, а це буває дуже часто, то ми можемо не знати і не бачити, що відбувається з людиною. Бо у нас є покерфейс, є соціальна маска з розвитком соціальних сетей. Це проблема, бо депресивних, тривожно-депресивних станів їх більше, бо людина бачить картинки інших людей, і вони всі дуже успішні. Добре. Вони дуже успішні. Так, я бачу питання, я наприкінці відповім. Добре? Бо в мене дві картинки, два ефіри, я не встигаю. Про скриту форму повертаюся. Людина може вести дуже успішне життя в соцсетях і бачить інших успішних людей в соцсетях і думає, що це пригнічує депресивний настрій, бо навіть у здорової людини, бо всі такі успішні навколо мене, один я ні. Повертаюся до скритої депресії. І скриту депресію ми можемо не бачити
навіть у дуже близької людини. Бо вона вважає, що це прокрастинація, та я повинен робити, та і нікому це не потрібно, це така моя особистісна якась така черта характера і щось таке. Але це може бути дуже небезпечно, бо людина може тягнути оцей тягар внутрішній, не справлятися з зовнішніми визовами, і це може бути не тільки стреси, а буденне життя, робота, сім'я, робота, бит, і це може навантажувати, перенавантажувати теж. Якщо немає ресурсу в організмі, і привести до якихось дуже негарних результатів хвороб, соматичних хвороб або депресивних станів, коли, які потрібно лікувати у психіатра, або це буде якісь суїцидальні дії. Я казала ще про третю форму депресії – це хронічна. Хронічна депресія може бути з дитинства. І вона, ну, вчені, це якийсь такий предмет для спорів, да? Так, бо є ті, хто вважає, що це генетичні, є генетичні фактори, інші вважають, що це соціальні фактори, інші збігаються десь 50 на 50. Але ми бачимо, що людина з хронічною депресією, вона, якщо це в кабінеті розглядати, то ми все одно доходимо до якихось психотравмуючих дій. Вся біда в тому, що це може бути не одноразова психотравматична дія, яку ми можемо ідентифікувати. Наприклад, смерть близької людини, або війна, або переїзд, або щось інше таке, що ми можемо ідентифікувати. Є таке поняття, як стресової ситуації низької інтенсивності. Це коли людину з дитинства постійно шпинялі, шторкалі, були випадки булінгу або іншого газлайтингу, або інших таких процесів, що вони, коли питаєш людину, що таке, що в дитинстві було такого, вона не може розповісти. Вона каже, що да, все було добре, в мене нормальна совєтська сім'я, що таке, нічого такого, все хорошо. Але оці капелька, крапочка, да, ще одна крапочка, ще одна, і капля камінь точить. І це потрошечку виснажувало людину. Вона не помічає, що вона знаходиться в депресивному стані постійно. Але ресурс організму, він такий дуже, його потрібно воспалняти, потрібно робити це спеціально, потрібно над цим працювати свідомо. Так? Воно само не пройде, воно само не змінюються ці стани. І у людини може бути хронічна та скрита депресія. Профілактика. Як це у себе? Ну, я вважаю, що я щось розповідаю, і вже понятно, зрозуміло, що ці означки, вони, якщо вони діагностуються у себе, то потрібно звернути на це увагу. Якщо це скрита депресія, ще раз скажу, що як діагностувати у іншої людини.
По-перше, потрібен контакт, да, щоб він був. І контакт це не формальний, ну, привіт, привіт, пока-пока. Да, а це якесь включення в емоційне життя іншої людини. Включення це не є симбіотичне якесь включення або зависиме отношення. Ні, це емпатичний інтерес. Емпатія, симпатія, проявлення інтересу до того, що відбувається з людиною, як вона себе почуває, що в неї відбувається, що відбувається, що діється ззовні і всередині людини. Зміна стану фізичного, емоційного. От по цим чотирьом факторам: фізичне, емоційне, когнітивне, рухове. Якщо ви бачите якусь таку яскраву зміну, то це вже привод для того, щоб задуматися, що відбувається з людиною. Також означками можуть бути ізоляція. Якщо людина ізолюється, не дуже хоче контактувати, вона якось сама по собі, да, відгороджується від близьких, щось там відбувається. Означками суїцидальних дій може бути, це вже трошки далі, так, не тільки депресивних станів, а ще це вже з приводу до суїцидів. Це коли людина була в пригниченому стані, а потім вона стає дуже весела, активна, щось робить, роздає речі, якісь там подарунки робить, дзвоняється, як будто вона хоче закінчити. І це так може так і бути. На це потрібно звертати увагу. Але саме погане – це самоізолювання або ізолювання, якщо людина ізолюється. Чим це погано? Тим, що якщо людина перестає контактувати, вона генералізує проблему. Вона не має, у неї немає коннекту з іншими, їй немає емоційної підтримки, немає якогось розвантаження емоційного. Та ці люди, які кажуть, що та все буде добре, все буде хорошо, да розслабся, вони кращі, ніж їх відсутність. Бо генералізація проблеми, вона схлопує життя людини, і людина не бачить нічого, крім чорного миру, і в якому немає ні сенсу, ні перспектив, нічого. І себе поганого або себе винуватого, з виною якоюсь там, стидом, що я такий, не можу там того, не можу цього. І це може, це самоізолювання, воно може привести до суїцидальних дій. Та, до цей нескінченний біль, його потрібно завершити. А завершити людина не знає як, не знає, до кого звернутися, не може, не розуміє, нічого не відбувається. Але людина така істота, що біль вона не дуже любить витримувати, не дуже може, але це погано, це неприємно. Це може бути дуже невиносимо. Такий неподємний тягар для людини. І вона може зробити попитку зробити суїцидальну дію, віддалу суїцидальну дію. Що робити, як допомагати? Перша дія – це звертатися до фахівця.
Якщо ви можете діагностувати, саме діагностику таку провести, і це депресив, трошечки депресивно, але нічого так, от, витримую ще, то я раджу звертатися до фахівця, бо це може профілактика краще, ніж лікування. Я вважаю, що чистити зуби краще, ніж лікувати і вставляти якісь там штифти, видирати оце все. І психогігієна це теж працює, це теж лікування, але лікування, ну, і тіла теж, но душі, психіки, всього себе, особистості, своєї себе як особистості. І психогігієна – це потрібна річ для здоров'я, для психічного, фізичного здоров'я. Звертатися до фахівця. Друге – це якщо стан слабкий, середній або важкий. Важкий і середній стан, звертатися до фахівця, і не тільки психолога, але й психіатра. Якщо це легкий стан, то к фахівцю, можливо, ну, ви це все знаєте. Це фізична активність, це свіже повітря, це якісь медитації, дихальні практики, але не медитативні практики, де потрібно слухати свій внутрішній стан. Це може погіршувати настрій. Медитативні практики динамічні, в яких є динаміка, або які мають якийсь напрям. Щось вам розповідає фахівець медитації, ви фантазуєте, бачите якісь там картини добрі, і це розвантажує. Так? Медитація з послухати пустоту внутрішню може привести до погіршення стану, бо там в пустоті ще не зрозуміло, що я там наслухаю, якщо буду уважно слухати. Фізична активність, свіже повітря, налагодження режиму харчування та сну, налагодження режиму роботи та віддиху. Бо наш такий модний мір потребує успішного успіха і ефективності. І це дуже навантажує. Люди працюють по 18 годин, а потім вони працюють вдома, і вони не віддихають зовсім. Або коли вони віддихають в лапках, вони ще теж роблять або корисне, або навчальне, або розвиваюче. Але це не віддих. Це таке щось. Да? Це теж навантажує. Коли не працює, людина працює постійно. Вона працює постійно. І це виснажує. Я клієнтам, у яких є легкі депресивні стани або емоційне або професійне вигорання, я предлагаю, щоб вони в свій єжедневник вони писали як справи віддихи. Якісь маленькі 20-30 хвилин, але за день, може, 2-3 цих перерви на віддих вони потрібно бути. І людина не може пам'ятати,
вона забуде. І щоб вона не забула, потрібно записувати. Потім буде привичка якась дуже гарна така, розвантажуватися. Не тільки завантажуватися, а й розвантажуватися. Я зараз погляну на питання. Там, і... Окей. Було ще питання, що таке когнітивна поведінкова терапія. Це є такий напрямок психотерапії, який дуже модний зараз, дуже гарний, він працює. Хочу поглянути питання. Так. Зараз, хвилиночку. Я маю надію, що моя українська мова не дуже вас смущає. Так. Запис ефіру буде, так. Я записую. Чудова українська, ну, ви мені льстіте. Є таке, є така штука, коли читаєш про психічні розлади, то, мабуть, що всі у себе знаходиш. Ми коли вчилися, ми знайшли у себе всі. Всі ознаки психічних, всіх психічних розладів. Тому робить на це такі скидочку невелику. Втрачається мотивація. Олена, читаю питання. Угу. Потрібно розібратися, чому. Що таке мотивація? Яка вона у вас була? Вона часто зустрічаються такі у клієнтів такі ситуації, коли людина працювала, бо їй казали, всі казали, батьки казали, потім школа казала, потім інститут казав, потім на роботі, але в якийсь момент людина сіла не сама, так, а її посадив організм, да, фізіологічна така реакція. А для чого я це роблю? Воно мені потрібно чи ні? Що робиться? Воно, що я хочу? І виникає якесь таке нерозуміння і прокрастинація, і ці всі модні слова, котрі кажуть, втрата мотивації, не знаю, що я хочу і нічого робити не хочу, а що хочу робити, не знаю. От може бути таке, це дуже часто зустрічається, але потрібно розібратися. А якщо тимчасове явище виникає час від часу, можливо, це виснаження і потрібен віддих, але не віддих як на пару там на півмісяця поїхати в Єгипет і там перепрошую бухати і лежати. Не цей віддих, а да, він розвантажить щось, але потім буде дуже важко вертатися і працювати, от впрягатися знов от в це, від чого ти уїхав. Потрібно міняти життя. Може бути, якісь невеличкі зміни, прогулянка якась після роботи, або якесь таке просте хобі,
воно дасть більше ресурсу і буде якось гарніше. Алкоголь. Да, звісно, допомагає. Вирішити це з ефіра. Ну, він поглиблює депресивні стани. Це хімічна речовина, ми всі знаємо, і вона проблему маскує. Це культуральний такий засіб боротьби зі всіма проблемами, зі всіма. Це є, і ну, я не вважаю це добрим, я не можу сказати, що люди боритися з депресією за допомогою алкоголю. Це буде некоректно і це буде неправда. Не працює. Працює робота з психотерапевтом. Оце працює. Працює спорт. Працює зміна, зміна засобу життя внутрішнього та, на більш екологічний і зовнішнього. Оце працює. Алкоголь – це на праздниках. Так. Якщо я не відповім зараз на питання, я потім напишу відповіді з емоційним вигоранням, профілактикою. Боротися, Руслан, відповідь вам. Емоційне вигорання потребує, якщо ви не хочете робити з психотерапевтом пару років, бо на розуміння емоційних станів, на настройку тонкої шкали емоційної потрібно дуже довга внутрішня праця, щоб ви розуміли, коли ви вже не на 10 балів, коли вже виснаження, а на 5 і потрібно трошечки змінити якийсь напрямок руху, вдохнути, але ну, щось змінити. От на це потрібна робота з психотерапевтом. Довга робота. Якщо цього робити не хочеться, то профілактика. Організація, технічна організація собі розвантажувальних якихось дій. Список можна скласти та прям по списку працювати, да, щось робити з собою. Так, у нас є ще пару хвилин, я спробую відповісти. Про депресію після стресу, звичайно, можна думати не раніше, ніж через декілька місяців після самого стресу. Да, це може бути така реакція, але це більш про, як це українською буде, ПТСР, посттравматичний стресовий розлад. Оця реакція на стрес може наступити через декілька місяців, років. Вона, чому називається посттравматичний? Тому що він пост. Після травматичного акту, да? Після травматичної дії. І оцей посттравматичний стресовий розлад може бути іти сумісно з депресією, депресивними станами та з бажанням щось з цим робити за допомогою алкоголю або хімічних речовин. Тоді потрібно лікувати не депресію, а розглядати, що відбулося з людиною. Тобто робити з цим стресом, і це вже не стрес, це вже травма буде, вона більш така масштабна. Олена, чи нормально, коли настають моменти в житті, коли хочеться замкнутися від усього світу? Так, да, це нормально. Коли це не періодично, це нормально. Людині потрібно бути самою собою. Це здорова реакція на перенавантаження емоційне,
соціальне та інформаційне, в першу чергу, інформаційне перенавантаження. А також я вважаю за добре не дивитися новини зовсім. Стрічка у Укрнеті, це не реклама, не рекламую Укрнет, достатньо для того, щоб знати, що відбувається. Бо неможливо потім відірвати людей від прочитання новостей, і це дуже, дуже тяжкі буває стани. Наталка, фізичні ознаки депресії можна, я, мабуть, розповіла. Як можна переконати людину, яка не хоче визнавати, що в неї депресія, звернутися за допомогою? Для початку потрібно щось їй дати послухати або почитати, так ось підсунути. Та, з газетками, там, з якою книжкою, щоб людина отримала інформацію про те, що відбувається з нею. Це може сработати. Якщо це не діє, то спілкуватися з людиною на інші теми. Не переконувати її, вона не хоче, а ви її переконуєте, тягнете кудись, вона не хоче. Бути з людиною, спілкуватися на інші теми, допомогти знайти якесь хобі, допомогти людині зробити життя яскравіше, трошечки яскравіше. Може, це зробити, спрацює. Да, соцмережі – це була б гарна тема. Соцмережі – це і класно, і ужасно. Якщо є депресія, та не хочеться ні з ким про це ділитися і обговорювати, це як дати собі ради. Вийти, уговорити себе, з кимось поділитися, але з кимось, хто безпечний. Безпечний, теплий, хто може проявити якісь почуття, яких хто може поняти. Ресурс, Олена, де брати ресурс, щоб організм справлявся зі стресом? Дуже гарна вправа, коли ви сідаєте, берете бумагу, ручку, і пишете ресурси. 100 штук, напишіть, 100 штук власних ресурсів. Де ви можете взяти ресурси? Якщо ви не можете придумати, то в нас є Google. І щось з цього списку вам допоможе, щось буде не дуже цікаво, але у вас з'явиться якийсь об'єм, чого я для себе можу робити. Але тут є внутрішня така, така дія, що я хочу це робити. Я себе люблю, я у себе теж людина, да, особистість, я хочу для себе добра, да, їх-то таких. Ще одне питання, я відповім і буду завершувати. Я бачу, що коментарів я не сказала, у нас одна година була. Так, якщо до групової роботи або сімейної депресії, як її виявити, як з нею боротися? Як подружжі допомагати один другому вийти з депресії? Діти, чи піддаються депресії діти? Так, да, піддаються, якщо депресивні родителі, якщо униле, якщо у вас унила життя, діти теж будуть депресивними. Якщо
діти бачать, що батьки страждають, їм погано, то діти бачать таку систему цінностей, вони, таке життя – це норма. І воно формирується як засіб життя на роки. Якщо сімейна депресія, то до психотерапевта, сімейного психотерапевта, а потім на індивідуальну терапію к іншим фахівцям. Які дієві методи боротьби з особами з оточення, які, власне, створюють стресову ситуацію? Ну, це так, токсичні люди. Ну, я вважаю за гарне ізбавлятися від таких людей, ким вони б не були. Але це така утопія, да? І ми розуміємо, що є дуже близькі люди, є обов'язки, є родинні зв'язки, ми не можемо вичеркувати людей просто тому, що ми щось вважаємо і там людина токсична. Ну, це я не буду зараз відповідати на це питання, це дуже довгий окрема тема, і я можу щось сказати, це буде не дуже коректно. Вирвана із контексту. Практики mindfulness і медитації. Ні, не можуть. Практики mindfulness і медитації не може вилікувати депресію. Депресію важку може вилікувати тільки психіатр за допомогою медикаментів. Якщо це стани слабкі або середні, то психотерапевт або психолог, який спеціалізується на цій проблематиці. Токсичних людей, окей. Добре. Нам зараз ще одне запитання. Я не псих, Інна, да? Багато людей говорять, я не псих, щоб йти до психіатра. Ну, це таке трошечки середньовікове таке. Ми вже, я дуже сподіваюся, що ми переросли вже це убіждення все-таки, і люди так не вважають. Ми дуже багато робимо для профілактики, показати якесь чоловіче лице, психіатрії, в частності, і зараз уже нет карательної психіатрії. Я как-то вот розстраюсь в эту тему, що все-таки люди так думають. Переконати, розповідати, давати якусь інформацію рукописну, текстову, але або вебінарну якусь інформацію о том, хто такі психологи, психіатри, як це діє. О, дуже дякую за ваші компліменти про мою мову. Так. Я теж хочу, Олексій, дякую вам за це. Я теж хочу розповідати, розмовляти вільно українською. Я вивчаю її, але в дитинстві я не вивчала. І це зараз проблема, і в мене дуже, але мене дуже, дуже хочеться розповідати, нормально розмовляти вільно українською, тому я буду намагатися. Добре. Питання, які я не відповіла, я відповім пізніше. Дуже дякую, що ви були. Дуже дякую за питання, за те, що слухали. Якщо потрібна якась додаткова інформація, пишіть. Я надію, що я зможу відповісти та бути, надати ще інформацію на нашу тему. Добре. Дякую і гарного вечора. Так, зараз мені треба встановити ефір.